Креативне східне партнерство Івано-Франківську презентували проект, який допомагатиме організаціям знайти фінансування на реалізацію їх задумів. Це в рамках програми «Креативна Європа», яка в Україні реалізовується ще з 2014 року. Насправді українська платформа – це дуже гарна можливість адвокатувати ініціативи, доносити позиції українського громадянського суспільства і, власне, використовувати ті можливості, які східне партнерство пропонує для громадянського суспільства в країні. Східного партнерства. Відтак подавати свої заявки на гранти можуть лише організації, які працюють у сфері культури та медіа. Та перед тим, розповідають фахівці, свій проект потрібно продумати до найменших дрібниць. Щоб музей був настільки цікавим, щоб туди не зганяли дітей, студентів, наприклад, так? А щоб він пропонував такі цікаві продукти, щоб про це гуділо все місто і казало, туди треба піти, там щось відбувається дуже цікаве. Вони шукають проекти, які би допомогли тому ж музею, якщо ми говоримо, наприклад, на прикладі музею, які би фінансувалися не виключно з державного бюджету і питання, наскільки це ефективно, а щоб вони мали якісь альтернативні джерела фінансування. У підсумку проект планує надати допомогу приблизно 30 організаціям з 4 країн. Консультаційна підтримка та допомога у оформленні проектної заявки надаватиметься лише найперспективнішим ідеям. І вони переконують, організатори повинні бути абсолютно новими, адже європейців не цікавлять проекти, які вже створені. Вони шукають інновації. Тетяна Пасічник, Андрій Гарагара, телеканал 402.